вносяться заяви сільського голови Бабченка. Вноситься питання. За те, щоб розглянути дане питання. Прошу голосувати. Зачитайте, будь ласка. Що? Заяву. Заяву зараз зачитаємо. А при чому тут заява, якщо ми є таке питання? А потім вже заяву можете не голосувати. Липецькій сільській раді Липецького сільського голови Славченка Олексія Миколаївича заява. Прошу звільнити мене з посади Липецького сільського голови за власним бажанням 17.02.2021 року. Питання є? Немає. Хто за те, щоб внести розгляд заяви до порядку денного, прошу голосувати. Ну, а як ви вважаєте, ну, якщо поступила заява, ви повинні хоч або таке рішення прийняти, або таке, як ви не можете прийняти? Справа питання задати. Справа в тому, що? А питання задати. Ну, коли ви будемо питання кому? Є питання, ви питаєте, є питання тільки до депутатів чи до всіх присутніх є питання? Ну зараз покажемо за регламент сесії. Питання вам потім нададуть. До порядку денного. Ми ж не розглядаємо настояще время. Я прошу внести до порядку денного дане питання. Хто за те, щоб внести до порядку денного питання про розгляд заяви сільського голови? Прошу голосувати. Пожалуйста. Можна? Ну і як далі? Так, пожалуйста. Я вважаю вас самим ефективним менеджером, і тому я ще раз хочу, щоб ви ще раз обдумали насчет этого заявления. І далі залишились працювати на благо громади. Це моя лична просьба, і я думаю, що жителі Лук'янцов теж підтримують. Но просьба, пожалуйста, обдумайте ще, і давайте тоді потім винесете це рішення. Спасибо на добром слові. Я вам так скажу. Ну, если подається така заява, вона, наверное, обдумується. Ну, ми просто вас просимо, що, і я думаю, що всі вас підтримують. Ти думаєш? Перед этим ми розглядаємо, що там у нас. Дело в том, что, понимаете, вот 5-6 питание, перед этим питание про затвердження першого заступника, и вот это питание, они между собой пов'язані. Поэтому я б хотів, щоб вони розглядались в одному блоку.